Спочатку зламали лапу, а потім кігті. Мова йде про нещодавно встановленого у парку Шевченка динозавра Тірекса. Чому люди нищать рептилію і чи покарають винних, дізнавалась наша Ольга Гриців. На перший погляд, Тірекс дуже грізний, але вберегти себе від недобросовісних людей він так і не зміг. Мешканець часів юрського періоду у місцевому парку культури та відпочинку близько місяця. А про нього вже можна знімати детектив з елементами мелодрами. А все починалося доволі просто. Хотіли зробити цікаву атракцію для мешканців міста. Ми спробували поставити динозавра, подивитися, як воно буде йти, коли побачили, що дуже людям подобається. Ми обговорювали вже суто вже таку локацію, щоб створити динопарк. Щоб це були і такі інтерактивні такі речі, щоб дитина могла, наприклад, там велике гніздо з яйцями динозавра, з одного там вилуплюється маленький динозаврик, там десь є місце для фотозона для дитини, яка може в ту скорлупу залізти і там зробити, погратися. З половиною мала бути антивандальною. Ключове слово – мала. Адже буквально через кілька днів після того, як Тірекс поселився у парку, група молодих людей зламали йому лапу. Насправді, будь-яка річ є можливість її зламати, якщо сильно прикласти зусилля. Тобто, якщо це на ньому хтось там, дитина повисить там на тій лапці, я думаю, що нічого би не було. Але коли це приходять особи, які мають достатньо велику вагу, а ще на підпитку, бо зазвичай переважно такі всі речі стаються, на жаль, під впливом в стані алкогольного сп'яніння, і починається навмисне пошкодження. Лапу динозавру полагодили, але у спокої не залишили. Не минуло й 2 тижнів, як інтернетом поширюється новина, що буцімто група людей у військовій формі знову завдали шкоди Тірексу. Але Руслана Василюк каже, переглянувши відео з камер спостереження, видно, що відламали кіготь інші молодики. Пошкодили фігуру не вони, тому що коли вони вже прийшли, то фігура була пошкоджена. Було 2 особи ідентифіковані. Ми зараз поліції надали відеозаписи, і вони працюють по пошуку цих осіб, котрі це зробили, тому що 2 особи чоловічої статі. Правоохоронці конкретно нічого не говорять, адже триває перевірка. Коли винних буде знайдено, їх притягнуть до адміністративної відповідальності. Працівники парку надали нам відео, так як ведеться відеоспостереження за цим динозавром. Переглядаємо відео, чи саме військовослужбовці пошкодили цього динозавра, чи, можливо, хтось інший пошкодив. Вже по даному факту буде прийматися рішення щодо притягнення до відповідальності. Подібна ситуація, як у Тірекса, спіткала й інших фігур парку, кажуть у Центрі розвитку та рекреації міста. Та й це ще не все. Мешканці обласного центру нищать фігури, крадуть квіти з клумб та не прибирають за своїми собаками.